Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Через підрив Каховської ГЕС без стабільного водопостачання залишилися три громади Криворізького району та майже весь Нікопольський район. У Дніпропетровській ОВА повідомили, працюють над модернізацією водоканалів та будівництвом магістрального водогону. Поки вирішується питання глобально, ми вирішили поцікавитися, якою є ситуація з водою в одній із громад Криворізького району. Зараз мої колеги вже зв'язалися з заступником міського голови Апостолового Максим Ільченко. Зараз з нами на відеозв'язку. Пане Максиме, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Доброго дня. Тож, якою є ситуація нині у громаді і, власне, скільки часу мешканці вже є без стабільного водопостачання, де, у яких населених пунктах ситуація є найскладнішою? Підрив Каховської відбувся 6 грудня цього року і майже вже більше тижня Апостолівська має проблеми з водопостачанням. На сьогоднішній день водопостачання в самому місті Апостолова відбувається почасово. Утром 3 години і ввечері 3 години. По деяким селам водопостачання немає, але робиться все, в тому числі міською владою, щоб мешканці цих сіл були забезпечені водою, як технічною, так і питною. Як, власне, вирішується питання з водозабезпеченням мешканців питною водою? Питною водою ми забезпечуємо, по-перше, отримуємо і гуманітарну допомогу, і від військової адміністрації, і від гуманітарних фондів. Це вода. Отримали і резервуари від швейцарського посольства, 7-кубові ємності, які ми розмістили по 5 старостатам. Туди завозиться вода. Отримали 2 цистерни води від військової адміністрації Лесницької. Отримуємо бутильовану воду від інших, скажімо так, регіонів, які забезпечені водою, в частності з Полтавської області, з району Моршина нам доставляється бутильована вода в баклажках по 5 літрів, яку також ми будемо роздавати населенню, саме в тих районах, де є проблеми з водопостачанням. Ми знаємо, що буквально вчора в Апостолово відбулася зустріч з керівниками області Миколою Лукушаком та Сергієм Лисаком. Чи можна вже говорити про якісь результати цих обговорень, цих перемовин? Так, відбулася нарада під головуванням голови військової адміністрації Дніпропетровської області Сергія Лисака. За результатами цієї наради визначено, що першочергові заходи щодо забезпечення населення будуть зроблені. По-перше, жоден житель громади не залишиться без води. Це по-перше. В короткостроковій перспективі це саме геологорозвідувальна робота щодо буріння скважин на території Апостолівської громади. І в перспективних планах це на рівні національного масштабу, це вже планується відбудова і побудова нового водогону від саме водойму Карачиновського водохранилища до Південного водохранилища. І звідти запитка вже тих регіонів, які залишились від водопостачання, саме від Південного водосховища. Скажіть, пане Максиму, чи є черги на пунктах видачі води? Як, власне, вирішується питання з підвезенням води маломобільним групам населення? Все добре, все нормально, ситуація контрольована, всі люди з водою. Все добре.
Скільки літрів питної води видається одній людині на день? Одній людині на день, на сьогоднішній день, планується видача поки пільговим категоріям. Це 6 літрів води на день. Чи можна купити бутильовану воду в магазинах та супермаркетах? Чи є ажіотаж і які ціни? На території громади є і супермаркети АТБ. Ціни в цих супермаркетах не змінились, як були вони до трагедії на Каховському водосховищі, так і після цієї трагедії. Там був невеличкий ажіотаж, люди розбирали воду, але на сьогоднішній день ні черг, ні пустих полиць з водою немає. Вода є і ціни на рівні до трагедії на Каховському водосховищі такі ж і залишились. І в інших магазинах проблем з питною водою бутильованою немає. А скажіть, яка ситуація з технічною водою? Ми розуміємо, що люди запаслися так якоюсь кількістю, але ж цього вистачить ненадовго. Ми в зв'язку з тою ситуацією, яка склалась, ми просимо людей не робити полив, тому що тієї води, яка залишилась у нас в наших резервах, вистачає лише для задоволення саме питної води. Тобто та вода, яка подається по графіку, в місті Апостолова по 3 години зранку і ввечері, її вистачає для задоволення лише потреб людей і саме для задоволення як питної води. Технічну воду, ще раз кажу, ми просимо всіх громадян не використовувати зараз воду для поливу городів і інших насаджень. А от підприємства, бізнеси, чи всі працюють, чи забезпечуються водою? Частково зменшено використання ресурсів. Ми з розумінням ставимось до того, що це може призвести до того, що зменшиться обсяги використання, до зменшення продуктивності цих підприємств, але ми мусимо визнати те, що першочергова проблема – це задоволення людей саме питною водою. Скажіть, пане Максиме, чи багато мешканців виїхало з громади і чи рекомендуєте ви це робити за можливості, звісно, поки не стабілізується ситуація з водою? Майже ситуація не змінилась. Люди майже, виходячи з цієї проблеми по Каховському водосховищу, виїжджати масово ніхто не збирається, тому майже все населення залишилось на території громади. І останнє запитання до вас. Якою є епідеміологічна ситуація у громаді в цілому у Криворізькому районі? Епідеміологічна ситуація була проблема в самому початку в Грушівській громаді. І в Зеленодольській громаді, коли був масовий мор риби, але дуже оперативно спрацювали всі служби, ДСНС, служба поліції, представники громад були задіяні на те, щоб масово вивести залишки риби. І на сьогоднішній день ніяких проблемних ситуацій цього питання немає в громаді. Дякуємо вам, пане Максиме, що долучилися до розмови. Я нагадаю, заступник міського голови Апостолового Максим Ільченко був з нами на відеозв'язку. Далі розмову продовжимо в студії.
Про епідеміологічні наслідки підриву Каховської ГЕС поговоримо з завідувачкою відділення Організації епідеміологічних досліджень Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Кузьменко в гостях у студії. Пані Олено, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Тож, якою наразі є епідеміологічна ситуація у регіоні в цілому і, зокрема, у тих громадах Криворіжжя та Нікопольщини, які залишилися без стабільного водопостачання? Епідемічна ситуація зараз в області стабільна, вона контрольована, у тому числі і на тих територіях, де відсутнє водопостачання або подається з обмеженою кількістю. В області запроваджений посилений епідеміологічний нагляд, і на даний час у нас спалахів інфекційних хвороб, зв'язаних безпосередньо з даною проблемою, не зареєстровано. От, власне, яких правил необхідно дотримуватися, щоб знизити ризик виникнення інфекційних хвороб у подальшому? Ну, враховуючи сезонний наш період, це зростання кишкових інфекцій, які пов'язані з настанням літнього періоду, і враховуючи та ситуація, яка склалася з Каховським водосховищем, то в нас в першу чергу є ризик виникнення гострих кишкових інфекцій. Це і сальмонельоз, і шигельоз, і червний тиф, і вірусний гепатит А, і, на жаль, таке захворювання особливо небезпечної групи, як холера. Профілактувати, що необхідно робити, щоб не допустити спалаху? Для всіх цих кишкових захворювань характерна фекально-оральний шлях передачі. Тобто збудник повинен потрапити з харчовими забрудненими харчовими продуктами або через забруднені питну воду, або з грязними руками. Тому дуже важливо для профілактики саме гострих кишкових інфекцій з цієї групи дотримуватися простих правил, які допоможуть уникнути даних розповсюдженнях. В першу чергу, це необхідно використовувати безпечну воду. Для пиття вживати бутильовану або очищену воду. Звертати увагу особливо на якість харчових продуктів, з яких ви готуєте свої страви. Правильно термічно обробляти харчові продукти, правильно їх зберігати, вживати. І головне теж пам'ятати про чисті руки. І уникати таких, як купання в несанітарних місцях. Це дуже важливо. От якщо говорити про найгірші прогнози, які епідемії можуть загрожувати нашому регіону, зокрема територіям, підтопленим Херсонщини та Запоріжжя? Ну, на даний час в засобах масової інформації там активно поширюється інформація стосовно спалахів холери. То я хочу повідомити, що за даними Міністерства охорони здоров'я, на сьогоднішній день не випадків захворювання, не підозр на це захворювання в Україні не зареєстровано. Останній спалах холери в Україні був зареєстрований у 1911 році, це було в Маріуполі, а в Дніпропетровській області останній спалах холери був у 1994 році. З метою попередження виникнення, завезення та поширення збудників проводяться певні заходи. У тому числі всі хворі з кишковими інфекціями обстежуються на холеру. Проводиться лабораторний моніторинг об'єктів, водних об'єктів. Виявляються на виявлення патогенних збудників, в тому числі і холери. Холерні вібріони в нас не виявлялися, але на протязі попередніх років у нас виявлялися у водоймищах холероподібні вібріони, які не викликають випадки холери, але можуть викликати гострі кишкові інфекції. То заходи профілактики, вони залишаються такими ж, як і при всій групі кишкових інфекцій. От, власне, яку небезпеку несе вода на територіях підтоплених для мешканців, знову ж таки, Запорізької та Херсонської областей? Ну, в зв'язку з тим, що вода... Були підтоплені території, і скотомогильники, і інші там природні умови, то дійсно є великий ризик, а тому, що там деякі збудники можуть потрапити до води. Тому дуже важливо вживати очищену воду, бутильовану, безпечну в тих показниках якості. І якщо у вас з'явилися клінічні ознаки, там біль в животі, там пронос, блювота, то в жодному разі не потрібно займатися самолікуванням, а необхідно звертатися за медичною допомогою до закладів охорони здоров'я. Тому що саме кваліфікована діагностика, лікування забезпечить і збережить ваше здоров'я.
От, власне, чи формуються в області запаси антибіотиків та сорбентів для лікування гострих кишкових інфекцій? Якою є ситуація? Що вам про це відомо? Ну, в області сформована госпітальна база, яка забезпечує надання медичної допомоги пацієнтам з гострими кишковими інфекціями і на випадок реєстрації особливо небезпечних інфекцій, в тому числі холери, то ті бази вони забезпечені відповідно до комплексного плану оперативного реагування. Через стрімке падіння рівня води у Каховському водосховищі спостерігається масовий мор риби, так, і це стосується і нашої області, зокрема Криворізького та Нікопольського районів. Які тут небезпеки, чим небезпечне вживання такої риби? Дійсно, в зв'язку з обмілінням Каховського і його водосховища був масовий мор риби, і це в першу чергу небезпечно тим, що якщо вживати цю рибу, можна наразитися на таке захворювання, не як ботулізм. Це харчове отруєння, яке може призвести до небезпечних наслідків, у тому числі і летальних. Тому ми раджимо людям не збирати цю рибу, не вживати її в жодному разі. Там термічна обробка, яка проводиться в домашніх умовах, вона не зможе знешкодити, якщо там є ботулотоксин, і зробити ваші харчові продукти безпечними. Тому ми вкрай не рекомендуємо збирати цю рибу і вживати. А от овочі, чи безпечні вони? Овочі, якщо вони правильно оброблені, помиті чистою безпечною водою, деякі овочі ми рекомендуємо кип'ятком ошпарювати, так, в цілому вони безпечні. Ви говорите, не можна вживати рибу, яка загинула, чи живу рибу теж небезпечно? Не можна вживати ту рибу, яка загинула, яку збирали на побережжі. Перші симптоми ботулізму, які вони і чи можна це захворювання переплутати з якимись іншими інфекційними кишковими захворюваннями? Ну, для ботулізму характерне те, що всі клінічні симптоми проявляються поступово. Тобто людина не може сказати, вона в неї, якби так, симптом мнімого благополуччя, якщо можна сказати. Але потім появляються такі симптоми, як слабкість, двоїння в очах, розмиті сітки, сухість в роті, людині важко ковтати, прирівнюється неврологічна симптоматика, головний біль там, і температура. І тому дуже важливо вчасно звернутися за медичною допомогою. Бо всі пацієнти з підозрою там, на ботулізм або захворювання, вони підлягають госпіталізації з метою надання медичної допомоги виключно в умовах стаціонара. От, власне, яку першу допомогу надавати ось при такій симптоматиці? Перше рита – це звернутися невідкладно до медичної допомоги. Чи можна врятувати людину з діагнозом ботулізм без введення спеціального антитоксину? Лікування пацієнтів проводиться відповідно до затверджених протоколів та стандартів надання медичної допомоги в умовах стаціонару. Тому якщо людина вчасно звертається за медичною допомогою і клінічний стан задовільний, то ісход благоприятний. Але і також є і летальні випадки внаслідок ботулізму. Тобто тут головне своєчасне звернення до медичного закладу? Тут головне вживати якісні продукти, не наражати себе на небезпеку. Не наражати себе на небезпеку, не задавати собі шкоди і дотримуватися простих правил. Для яких груп населення захворювання на ботулізм є найбільш небезпечним? Хто у зоні ризику, скажімо так? В зоні ризику, як частіше проказують практика, це доросле населення, які, на жаль, вживають в'ялену рибу, консерви. Тому серед цієї вікової категорії даних випадків не більше. Але в зоні ризику може бути яка людина, яка буде вживати недоброякісний продукт. Ось ботулізм – це тільки риба чи консервація? Це консервація, це м'ясні продукти, всі ті, які в умовах анаеробних умовах можуть зберігати ці і розбиватися потім захворювання при вживанні даних продуктів. Ботулінічний антитоксин – чи є він у наявності в медичних закладах і чи вистачить цього, скажімо так, у разі виникнення спалаху масового захворювання на ботулізм? Ну,
в області у нас реєструються поодинокі випадки ботулізму. Заклади охорони здоров'я мають певні запаси. І на даний час Міністерством охорони здоров'я була сформована потреба закладів охорони здоров'я. І ці запити направлені до Міністерства, до Центру громадського здоров'я для забезпечення закладів охорони здоров'я. Пані Олено, у ЗМІ шириться інформація, що в Україні ймовірний спалах кору. Так це чи ні? І якою є ситуація з вакцинацією дітей? Дійсно, вакцинаторовані інфекції – це друга група інфекцій, які підлягають посиленому теж нагляду і потребують уваги. Нещодавно Україна поборола спалах поліоміеліту, були проведені додаткові заходи вакцинації. І на даний час нас попереджують про можливий спалах кору. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що в попередні роки було недовиконання річних програм виконання плану профілактичних щеплень, не створено повноцінний колективний імунітет, коли відсоток виконання плану складає там 95% і більше. І це створює певний прошарок неімунних дітей, серед яких можливо поширення кору. В нашій області буде проводитися додаткова кейдж-кампанія вакцинації проти кору. Це охоплення дітей у віці старше 2 років і старше 7 років. Це щепленнями проти кору, паротиту і краснухи. Таких діток у нас в області понад 14 тисяч. І тому ми звертаємося до батьків. Якщо ваша дитина не отримала своєчасне щеплення... Своєчасне щеплення, нагадайте... Це в один рік, це перше щеплення отримують діти, і в 6 рік друге щеплення. Якщо у вашої... Всього 2. Да, так, в один рік і в 6 років. Якщо ваша дитина з будь-яких причин пропустила щеплення, то ми радимо звернутися до сімейного лікаря, а до будь-якого лікаря, якщо ви внутрішньо переміщена особа за місцем вашого тимчасового розміщення, проаналізувати щеплювальний стан дитини і отримувати, і щоб дитина отримала всі щеплення відповідно до календаря. Це і проти дифтерії, проти поліоміеліту, у тому числі і проти кору. От, власне, у дорослому віці чи варто робити ці щеплення, якщо вони були пропущені у дитячому віці? Для дорослих є теж певні щеплення, які вони обов'язково повинні робити. Це проти дифтерії і бравця. І як ви пам'ятаєте, в 90-х роках в Україні був спалах епідемія дифтерії, вона тривала майже 10 років, тоді захворіла понад 20 тисяч мешканців країни. І там близько тисячі померло, на жаль. І саме цей спалах дифтерії був пов'язаний з низьким рівнем охоплення щеплення серед дорослих. То кожна доросла людина у віці старше 16 років, кожні 10 років повинна отримувати ревакцинацію проти дифтерії і бравця. Тобто у 16 років перша ревакцинація, потім у 26-36. Також дорослі можуть отримувати щеплення проти вірусного гепатиту і Б, і проти вірусного гепатиту А, рекомендовані щеплення проти коронавірусної інфекції, проти грипу. Це ті щеплення, які в сезоні проти грипу і можна робити щорічно. Як взагалі змінилася ситуація з щепленнями з початку повномасштабного вторгнення? Ну, дійсно, в зв'язку з значною міграцією саме дитячого населення, обмеженим доступом там до медичної допомоги, бо під час там повітряних сирен ми повинні там перебувати в безпечних місцях, то дійсно там деякі показники у нас знижені і не досягають рекомендованих. На даний момент це повинно бути там 42% по деяким позиціям, а в нас показники, на жаль, нижче. Але ми все ж таки сподіваємося на перемогу, на краще, і що наші діти зможуть в мирний час зростати, отримувати щеплення, бути здоровими, ну, і надихати нашу країну на нові звершення. І останнє запитання до вас, пані Олено. З якими вакцинами в Україні зараз дефіцит? Чи все є, чи всього вистачає? Вакцини формуються відповідно до річної потреби, надається
централізовані поставки від Міністерства охорони здоров'я. Ми в області в достатній кількості забезпечені вакцинами БЦЖ, проти поліоміеліту, проти кору. І також ми очікуємо вакцину поставки 26 тисяч доз вакцини проти кору поліоміеліту, кору паротиту і краснухи, саме для проведення додаткової вакцинації проти кору. Ми вам дякуємо, пані Олено, що завітали сьогодні до нашої студії. Олена Кузьменко, завідувачка відділення епідеміологічних досліджень Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб, сьогодні була в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Наступний випуск програми «Шах і мат» вже у п'ятницю. Побачимося.